Зараз в Україні набирає популярність ціпна борона Келлі. У мене є класна нагода показати вам в порівнянні, як працює цей культиватор Green Ring та ціпна борона Келлі. Ось їде наш кіцевий культиватор. Тут пройшла ціпна борона Келлі. Дивимося. Так, тут не вирвало. Взагалі що знайдемо. Тут трошки є. Тут все так. Землі залишилось. Так, підемо далі, може там трошки швидкість була краще. Тут залишилося в землі. Тут зверху. Тут є зверху. І зараз подивимося, як свою роботу зробив кільцевий культиватор. А, ось тут. Ось тут він йшов. Тут трошки. Так, дивіться, у нас перший ряд. Зараз покажу. Стоять зубчаті колеса. Це наша розробка. І ми помітили, що це працює значно краще. Кращий результат, тому, скоріш за все, у серійне виробництво піде варіант саме з ось такими зубчастими колесами. Ще хочу звернути увагу, що вони є секційними. Ось секція. На даний час ми єдині, хто виробляє саме секційний варіант колес для такого типу культиваторів. Тобто, якщо у вас лопається кільце, ви можете замінити саме секцію. Ми зняли одну секцію для того, щоб продемонструвати, як легко замінюється ця частина. Ось Олександр зараз встановлює один із сегментів колеса. Дуже легка заміна, і не треба міняти все колесо повністю.
Все, 30 секунд. Круто.